Упорядкувати стихійну торгівлю виконком дав змогу вуличним підприємцям законно торгувати на шпитальній. Посадовці ухвалили спеціальну схему розміщення об'єктів дрібнороздрібної торгівлі на цій вулиці. Підприємцям, які працювали там незаконно, треба буде зареєструватися як суб'єктам господарської діяльності. Далі звернутися до влади і отримати офіційний дозвіл. А ще придбати собі палатки. Передбачається, що таких на вулиці буде 25 і всі однакового розміру і кольору. Це визначено, що має бути однотипні, всі однакові палатки, підприємці вони повинні закупити. Палатки вони будуть такої приблизно форми і зовнішнього вигляду, як використовується під час ярмарок в місті Івано-Франківську. Тобто це все має бути гарні, однотипні, гарного вигляду. Такі торгівельні місця розташовуватимуться лише зі сторони ринку Троян. Відтак, частина вулиці біля казначейства і надалі залишатиметься вільною для пішоходів. Окрім того, торговці сплачуватимуть кошти в міський бюджет. Йдеться про суму у 2% від мінімальної зарплати, а це 64 гривні на день. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.